Вітаю вас, ви дивитесь новини. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. У перинатальному центрі що на бамі на світ з'явилось два хлопчики і дві дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Мар'яна Савицька. І у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста народилось семеро діток: три дівчинки і чотири хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Якус. За словами медиків, усі немовлята здорові. 415 разів швидка допомога виїжджала на виклики в області цієї доби. У Тернополі було 155 викликів, з них 68 за ніч. Вчора в обласному центрі госпіталізували 12 осіб. Загалом за добу 27 людей потрапили у лікарню. Це майже вдвічі менше, ніж минулої доби, повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. Вчора близько 22-ї години невідкладна допомога виїжджала на місце ДТП, яка трапилась на вулиці Будного у Тернополі. Там зіткнулись два автомобілі. Під час аварії травмувала 65-річна жінка її госпіталізували в обласну лікарню. Від сьогодні до 2 вересня на вулицях Тролейбусній та Бережанській у Тернополі буде частково перекритий рух транспорту у зв'язку із ремонтом дороги. На цей період змінили рух тролейбусів маршруту номер 2 та 11, а також маршрутного автобуса номер 27 Тролейбуси номер 2 та 11 курсуватимуть вулицями Винниченка, Карпенка, оминаючи вулиці Бережанську, тролейбусну та Лучаківського. А далі за звичним маршрутом. Автобус номер 27 курсуватиме через вулицю Лучаківського. Далі за звичним маршрутом. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. І сьогодні завершується подача заяв з повернення суми субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. Управління соціальної політики міськради прийняли понад 6,5 тисяч заяв. Як повідомила спеціаліст управління соціальної політики Наталя Німуха, найбільше громадян подали заяви на повернення коштів за газ 29 серпня понад пів тисячі. Зазначу, минулого року 9200 тисяч тернополян повернули зекономлені кошти за газ та електрику для індивідуального опалення розповів начальник управління соціальної політики міської ради Володимир Солима. Це всі новини на цю пору. Побачимось через півгодини.